А ну давай, давай, це я хочу подивитися. Значить. Він чогоний? Цей той чогоний. Цей так, але цей не такий. Це сучасний. Що то тільки цей от він добрий. Він найбільше кибець забакував. Так. Цей ж сучасний, ну цей дивися, тут має, бачиш, він такий боковинки. Тут треба думати, да? Щось треба доробляти мені. Ці боковинки вирізані. Не знаю. А цей як? А цей нормальний, цей хочеться саме ліпше. А чому? Бо він на чугуняк, а то нагрієш і хочеш, можеш валити. Та ти що, так? Мейден Джемен, Денмарк, так? Датський. Ось такий, так? Слухай. Я продав, мене тут був один супер.